з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати пісні веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина постає, зібрав з гурточок, провадить речі і співає гука. На клавішах твоїх швидкий, гнучкий таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, другій хатині? Чиє ридання стримане й тяжке? Не сила ту укрить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихом серце відчувало, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій. А я не матиму де дітися журбою, прощай же давній, любий друже мій.